Шановні, знаходимося в місті Заводському перед пам'ятником Тарасу Григоровичу Шевченку. Тут буде відбуватися захід, присвячений вшануванню жертв Голодомору 1932-33 років. Ну, як відомо, це всеукраїнська акція, вона називається «Запали свічку пам'яті» і о 16-й годині вона розпочинається. Тому чекаємо, що буде відбуватися. Ой, організатор акції потеряв свічку. Ну, наскільки мені відомо, Юрій Анатолійович Трубніков організовував цю акцію і принаймні заявляв про неї в органи міського самоврядування. Тому задамо йому питання. Пішли. Юрій Анатолійович, буквально декілька слів. Ну, мені відомо, що інколи міська влада, можливо, я прозівав, проводить його в Бресях, отам десь на закапелках біля обеліска жертвам пам'яті Голодомору. Можливо, його варто не тут в місті проводити, а туди, от в Бресі десь там, як ти думаєш? Чи може нам? Ну так, да, нам туди ходити, а ну подумай. Ну, ми особисто ходили, ага, і до влади сьогодні, на той захід. Сьогодні? Ні, сьогодні. Вони ж вчора провели. А, вчора провели? Так, да, а сьогодні всеукраїнська акція. Вони вчора акція. До обіду провели свою акцію. Я зрозумів, так, всеукраїнська акція, то сьогодні? А сьогодні запали свічку. Ага. От, можливо, вони тут повинні бути, можливо, я не знаю. То питання до влади. Зрозуміло. У них є фотографії, так що нехай люди дивляться. Я зрозумів. Все, дякую за інформацію. Ну, ми ще не тікаємо, ми поснімаємо тут. Mm-hmm. Дякую. Як іде процес, щоб вже знала громада про те, що відбувається із оформленням церкви? Будемо робити все, щоб дійсно ті документи були оформлені, як Бог приказує, і щоб парафіяни дійсно були раді, що в них є вже і документи цієї церкви, нової православної церкви України, що ця громада існує, бо завдяки Божому благословенню, завдяки ваші і парафіяни, які прийшли до цієї церкви, зробили, як Бог приказує, бо в них, напевно, була віра перша, що дійсно, вони повірили нам, що дійсно так станеться і буде все добре, бо вони не вірилися, я теж їх розумію, скільки священників були, але їм ще Бог дав один шанс, що дійсно, і вони повірили це, і прийшли, зробили, і приходять, моляться, хоч теж тяжко, але вони роблять, і крице зробили, і на тому я так дійсно зрозумів, що трошки там десь вгорі крючкотвори, є, трошки, та. Да? І таке вони слово крючкотвори, та. Правда? І вони все буде добре, угу. Тільки, ну, може, можливо, Бог нам дав шанс, щоб 10 разів їздити. Або щоб повоювати за це повоювали, трошки. Повоювали, бо заміщення є для того, щоб, мабуть, не зробити, як щоб вона була українською церквою. З Божим благословенням. Боже благословення, благословення Отця Небесного, Сина і Святого Духа. І все буде добре. Парафіяни з нами, з Української церкви, і ми з ними, і все буде добре. Дякуємо. Зустрінемо їх разом з священниками на храмі. На Миколаїв. На Миколаїв все буде. На 11-ту годину літургія там буде. На 11-ту годину літургія. В Нижній Будаківці приїде, і буде все добре. В Нижній Будаківці літургія на 11-ту годину. Будь ласка, приїжджайте. Так що буде все добре. Прийдіть, відвідайте церкву, бо дійсно вона тепер стала дуже гарною церквою, затишною, приємною. І дуже популярною в інтернеті, так. До речі. І гарною прибрано завдяки старосту, завдяки парафіянам, завдяки пані Олександру Гонті, Степану Павловичу, дійсно, які люблять, приходять. Також, може, часу не мають, а вони віддають остатні, можливо, сили, піт, але приходить і зробили. Крильце прекрасне, зробимо і хрест, приведуть світло, казали міська рада, так що буде. Ну і слава Богу. Дякую вам. Так що з Божим благословенням, нехай Господь благословляє нас і всю Україну, і особливо війську. Дякую. Анатолій Павлович, Анатолій Павлович, вітаю, дружина. Хотілося запитати, от ви приїхали на акцію, скажіть, будь ласка, що у вас лофиці ж акція? Я скажу так, що на чомусь, маючи своє внутрішнє переконання, ми мали таку можливість сьогодні в Лохвиці біля першої школи, ага, там, де знаходиться центральне кладовище, відвідати і вшанувати, дати віддати шану. Користуючись можливістю, я вам скажу, у нас в українців дуже велика проблема, у нас дуже велика терпимість. Коли до українців приходять, забирають останній кусок хліба, і українець віддає,
І протім це ні для кого не секрет. На жаль, їли своїх дітей замість того, щоб взяти вила і штикнути ту людину, яка прийшла в тебе, забрала останнє, це наша проблема. Проблема – дуже великий порог терпимості. Він у нас є, можливо, ще трошки буде, але треба перебороти в кожного в собі це, для того, щоб ми відчували те почуття справедливості, яке сидить в кожного в нас. У вас, в мене, можливо, ще в когось. Тому що треба переживати за себе, за своїх дітей і будувати хоча б якесь майбутнє. А наше майбутнє в пам'яті про тих людей, яких сьогодні нема з нами, які в тій землі. Тому я прийшов сюди для того, щоб вшанувати і дати шану свою особисту.